Пуск! Стой! Не трогать! Ничего. Есть! Уху! С быка, блядь! Я отсюда вижу. Брат, ну сними его, пожалуйста. Да снимай, я отсюда вижу. Тут пи***а салют. Сука. Красотень, блядь. Пидоры горят. Друзі, доброго дня. Поруч зі мною тубус від нашої української стугни П. Ви щойно бачили відео, де ракета, яка була випущена саме з цього тубуса, догнала російську БМП і поставила, жирний хрест на всіх оцих освободителях грьобаних. І якщо у вас є бажання, щоб цей тубус стояв у вас вдома, в вашому кафе, в вашому ресторані або, хто знає, у вашому приватному музеї, то у вас є можливість обміняти ваші донати на благодійні квитки. І, напевно, так може трапитись, що вам повезе, і цей тубус з підписами бійців, саме тих бійців, які і знищили російську БМП, буде у вас вдома.